Вже майже місяць, як черешня заполонила ринки Дніпра. Червона та жовта ягода звідусіль спокушає покупців. Одні задивляються, але проходять повз. Інші, навпаки, не відмовляють собі у задоволенні. Я тут беру постійно ягоди, вони дуже вкусні. Я беру для свого внука, тому що я вже не перший рік тут беру ці ягоди. І внук доволен, і всі ми доволені. Ми перевіряємо, у нас є навіть прибор для нітрату, все в порядку. Черешню на дніпровські ринки везуть з Херсона, Нікополя, Мелітополя. Зокрема, на прилавках красується сорт Валерій Чкалов. Великі ягоди темно-червоного кольору. Люди спокушаються і купують, проте небагато. Каже, ціни ще кусаються. Торік на початку сезону кілограм черешні коштував десь 35-40 гривень. Нині ціни стартують від 70 гривень за кілограм. Ні, чисто покушати, спробувати, а потім вже. Якщо ціна впаде, може будемо брати, а так по такій ціні ні. Висока ціна через весняні заморозки, що вплинули на врожайність. А відсутність сонця позначилася ще й на смакових властивостях черешні. Вона не така солодка, як має бути, говорять і продавці, і експерти. Але якщо природа побалує теплом, незабаром на прилавках з'явиться соковита й солодка ягода. Більшу частину вона йде чуть-чуть кисловата із-за погоди, тому що дожди і холодно. Ну, я думаю, десь через тиждень вона буде взагалі медова йти, якщо не буде дождів. Фахівці кажуть, ціна на черешню протягом сезону зменшуватиметься, але різкого падіння очікувати не слід. Садоводи втратили до 90% врожаю ранніх сортів. Встигли заморозки нанести шкоду і пізнім. Тому кардинальних коливань у вартості не буде. Як пропозиція буде збільшувати, може вона і буде також потрохи просідати. Але зниження до рівня минулого року, минулих 5 сезонів, мабуть, вже і ми не будемо бачити в цьому році. Садоводи зараз непокоються через дощі, відзначають експерти. Нещодавні рясні опади сильно позначаться на обсягах збору черешні. Тож, якщо ви ще не встигли поласувати ягоди, слід поспішити. Цьогорічний врожай буде набагато менше торішнього. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».